Онлайн-шоурум подарункових рішень презентує бронзову статуетку «Володарка морів» з перлинами від братів Озюменків. Витвір декоративного мистецтва поєднує в собі природні матеріали та гарантує виробу неабияку стійкість та витривалість. Ніжні перли надають предмету інтер'єру витонченості та елегантності. Композиція зображає постать жінки, яка сидить на троні. Плавні вигини гармонійно поєднуються з різкими лініями стільця та стійкою мармуровою підставкою. Зробіть незабутній подарунок для людини, чию статусність ви хочете підкреслити. Статуетка стане неабияким доповненням до робочого простору або вітальні. Кропітка робота майстрів у поєднанні з креативними рішеннями перетворює декоративний предмет на справжній витвір сучасного мистецтва.